Патриархаты и прочие, каноничные, неканоничные. Ах, Боже, это все человеческие. Боже, барьеры, границы, которые до неба не доходят, и которые кровь Иисуса Христа, все эти разделения просто в ничто превращают. Кровь святая Иисуса Христа. Не просто догматика, не просто конфессиональный учение какое-то церковное, нет. Кровь Иисуса Христа, Агнца Божьего, чистого и непорочного Агнца, она омывает нас от всякого греха. Она очищает и церковь свою. У церкви есть будущее одно только. Это кровь Иисуса Христа. Кровь Иисуса Христа – это надежда этому миру. Искупление, исцеление, освобождение этому миру. И его сила воскресения из мертвых. Аминь. Давайте помолимся. Боже святый, дякуем Тебе, благодарим Тебя, Господь, за Твоего Сына Божьего, который верой и правдой Божьей служит Тебе. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты покрыл, чтобы Ты благословил его, благословил его семью, его детей, его внучек Божий во имя Иисуса Христа, чтобы Твоя милость и благодать, она никогда не отходила от его дома Божьего. Я прошу, Господь, чтобы Ты укреплял его духовно, физически, Господь, благословлял материально, Боже, во имя Иисуса Христа. Боже, пускай во всем ощущают Твою руку, Боже, Твое тепло, Твою любовь, Боже, Твою благодать, Господь. Спасибо Тебе, Господи, за Твоего Сына Божьего, за нашего брата Божьего. Мы благодарим Тебя, Господи. Он большое благословение для нас, для тела Твоего, Боже. Благослови, Боже, все его пути, все его дороги, Боже, и покрой, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. А дайте Богу славу. И також, Господи, мы молимся за пастора Матфея Божия. Мы просим, чтобы Ты его благословил, Боже. Благословив его, его родину Боже, его служение в армии, Господи. Благослови, Господи, завтрашний переліт Боже, додому Боже. Хай Твої ангели Боже його передають на руках від Києва до Лондона Боже. Хай, Господи, ті справи, які він робить, Боже, будуть благословені Тобою. Хай відкривається, Боже, від Тебе, Боже, нові шляхи, нові якісь напрямки в служінні, Боже. Ти знаєш,
Господи, що йому потрібно, Господи. І ми його благословляємо також, Боже. Благословляємо отця церкви. Благословляємо пастора Матвія, Боже. Благословляємо твоїм батьківським благословенням. Бо ти, Боже, обіцяв, кого ви благословите, я благословлю, Боже. Хай, Боже, мир і шалом буде на наших братах, їх справах, їхніх служіннях, там, де вони служать, Боже. В ім'я Ісуса Христа. А тобі вся слава, честь, Господи, і хвала. Віддайте Богу славу. Будьте благословені. Господь благий. Господь любить кожного з вас. Господь любить мене. Господь любить тебе. Господь любить усіх нас, Господи. Дякую тобі, Боже. І Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо звинуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. І благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спільність, і єдність зі Святим Духом нехай завжди прибудуть з нами, з нашими домами, з нашими родами на віки вічні. Амінь. Будьте благословені. Благословляю вас. До зустрічі. І дуже важливе оголошення. Хвилинку уваги. В суботу вулиця Гетьмана 1, там, де Спасів Кім проводить своє служіння. Лора Павленка, пастор Валера Павленко, ви знаєте. У них буде сімейна конференція. Там. З 10 до 13. Безкоштовно. Якщо у вас є бажання, будь ласка, приходьте. Вулиця Гетьмана 1. Будьте благословені. З Господом. До зустрічі. В середу чекаємо всіх на молитві. Хвалите Господа, все народы прославляйте Его, где ты не дам. Хвалите Господа, все народы прославляйте Его.